Дефолт – слово, яке не сходить з перших шпальт інтернет та мас-медіа, мукачівців не налякало. Виявляється, більшість містян знають, що воно означає, та слідкують за ситуацією в країні. То в Греції дефолт буде в Україні, да? Коли довжні багато грошей. Винні. Договоряться, що позичить гроші. На жаль, не знаю. Не можу вам відповісти. Є такі люди, яким це не вигідно, а є люди, яким вигідно. Ну, в своєму більшості, все-таки він не вигідний нікому. І взагалі о ньому заговорив тільки один чоловік в країні. Економіка, внутрішній валовий продукт падає. Не є розрахованою єдиницею нашої день на міжнародному ринку. Дефолт – невиконання умов кредитного договору або інших умов, пов'язаних з борговими зобов'язаннями чи цінними паперами, таке визначення дає економічна література. Останню чергу почули як мешканці нашої країни. Чому? Скажу зразу. Тому що не зразу фактори дефолту проявляються на нижчому рівні. Фактори дефолту проявляються на високому рівні, тобто зразу призупиняється інвестиційна програма всіх держав до нашої країни, починаються арешти за борги державних установ, які знаходяться за кордоном державної власності і так далі. Результати дефолту – це підвищення ціни, це включення станка Національним банком для розпечатування нашої валюти, це девальвація нашої валюти. Понад трильйон гривень – така сума зовнішнього боргу України станом на 1 травня 2019 року. А загальний сягає понад 2 трильйони гривень. Ускладнюють ситуацію і військові дії на сході країни, і занепад економіки, і залежність від вимог МВФ. Тож чи буде в Україні дефолт? Однозначно можу сказати, що ні. Чому? Тому що при любих розкладах ми знайдемо ту шпаринку, де можна буде спокійно вийти з цієї ситуації. Тому що якщо сьогодні ми говоримо за дефолт в принципі, то якісь предпосилки може є, але це тільки політичні заяви. Ні одній країні світу, а тим паче Європі. Невигідно, щоб у центрі Європи така немаленька країна, як Україна, була в занепаді і при наявності дефолту. Тому що ми розуміємо, що це центральна Європа і всі як економічні дороги, так і життя економічне і фінансове дуже залежне від держави України. Фінансовий аналітик також впевнений, що крім того, що дефолт в Україні не допустять міжнародні фінансові установи, така ситуація невигідна і самим українським можновладцям.